Аби захистити український інформаційний простір, з такою метою на вулиці вийшли громадські активісти у різних містах України. Запоріжжя, Суми, Київ, Чернівці, Тернопіль та Івано-Франківськ виступили із єдиним закликом – бойкотувати національні телеканали проросійського спрямування та вивести на чисту воду їх власників. Ми займаємося з вересня 2018 року моніторуванням цих телеканалів, як 112 та News One. Тобто ми дивимося, які проукраїнські політики приходять на ці телеканали, на проросійські телеканали, і вони з таким закликом, що вони доносять альтернативну думку. Тобто мови щодо донесення цієї думки навіть бути не може через те, що Російська Федерація, вона все одно подає ту інформацію і в тому світлі так, як вигідно їй. І також, якщо ми будемо слухати їх, то це вже є, можна сказати, легітимізація їхньої діяльності на території України. Організатори всеукраїнського флешмобу просять громадян також підтримати законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної. Івано-франківці на заклики активістів реагують по-різному. Я вважаю, що це важливо в сьогоднішній ситуації, так як в нас на Сході йде війна, яка потрохи переростає у міжособну війну між україномовним і російськомовним населенням. І ця війна навіть зводиться до того, що відбувається на телебаченні. І наскільки я знаю, Верховна Рада прийняла закон про те, що 75% радіомовлення, телемовлення має бути саме українською мовою. Я це підтримую, я це схвалюю. Я вважаю, що телебачення має бути українською мовою, бо ми в Україні і ми маємо бути патріотами. Зараз я стала помічати, що більш на телебаченні більш звучить українська мова. Це приємно, тому що це рідна мова, але щоб якогось такого сильного значення, то ні, тому що кожен розмовляє, як йому зручно. Але телебачення повинно було б бути українською. Між тим, постанову про схвалення пропозицій щодо застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів проти телеканалів 112 Україна і News One парламент підтримав. Цю проблему обіцяє розглянути на засіданні і Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Наразі ситуацію там не коментують. Ірина Головенко, Михайло Тімаков. Новини на вежі.